15 липня – другий день народження Владислава. Мати Влада, у якої шестеро дітей, того ранку годувала найменшу – 4-місячну Софійку. А хлопчика, який гуляв у дворі, залишила на родичів. Втім, дорослі не надто пильнували. За деякий час дитина опинилася на залізничних коліях, пройшовши близько 100 метрів від будинку. Я кажу, ось, є малий, нету. Бігом, я не знаю, як я туди біжала, казала, літичка, знаєте, що хоч оскрасну в це время. Я запоздала. Я сама ще на нервах була, не знаю, полдня. Ужас тихий, я до сих пор. Шоки. Машиніст електропотягу побачив хлопчика просто посеред колії. Малюк, якому виповнився 1 рік і 4 місяці, повз у напрямку руху поїзда. Машиніст зупинив потяг і повідомив до міліції. Завдяки уважності і досвіду машиніста маля залишилася живим і неушкодженим. Наїзд предотвратити удалось, ребенок не пострадав, так як машиніст вовремя замітив ребенка і скорость була електропоїзда маленька, в зв'язку з тим, що він тільки відправився з остановочного пункту Черкаска. За словами Андрія Притули, це перший випадок на цій ділянці, коли дитина опинилася просто на рейках. Хлопчик народився в сорочці, адже поїзди тут проходять кожні півгодини, в тому числі і швидкісні. Не дивлячись на благополучне завершення пригод маленького мандрівника, батькам все одно доведеться відповідати перед законом. В отношении мамы было принято решение об отказе в возбуждении уголовного дела по статье 135 Уголовного кодекса Украины за заведомое оставление в опасности ребенка, так как умысла в ее действиях не было. Відносно багатодітної матері правоохоронці склали адміністративний протокол. За ухилення від виконання батьківських обов'язків її оштрафують або оголосять попередження. Міру покарання визначить суд.